Відчайдушна боротьба за м'яч та напружені вболівальники на трибунах. Цієї суботи в Кременчуці відбулася шкільна баскетбольна ліга. На протяжении всего учебного года проходят эти соревнования, задействованы школы разных районов города, от молодежного до Крюкова, до Раковки. Вот, в принципе, сейчас мы наблюдаем вот последняя игра, потом будет награждение, подарки от наших друзей. От спонсоров, там, банка пивденного, от мэрии города, от даже просто друзей, которые занимались баскетболом. На следующий год планируем расширить немного географию, добавить больше в Крюкові, на молодежных и школьных команд. Дмитро вже рік займається баскетболом. У змаганнях бере участь вперше, однак рішуче налаштований на перемогу. У нас противники дуже сильні, але ми чекаємо на перемогу. Це мій любимий вид спорту, тому що там дуже добре можна друг друга захищати руками. Это даже почти лучше футбола. Соперники свои сильные, но мы не боимся их. Мета змагань – популяризація баскетболу серед навчальних закладів міста та залучення до спорту молоді. Сьогодні соревнования такі, ну, это лига, конец лиги, переживания было. Но потом, когда становишься на площадку, то уже легче становится. Переможців та призових місць у цьогорічних змаганнях не було. Усі учасники баскетбольної ліги отримали футболки та відзнаки. Тренерам і кращим гравцям вручили ще й кубки. А також кожна команда отримала по 5 новеньких баскетбольних м'ячів. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.